соняшне каміння до Європи не потрапило. Львівські прикордонники в пункті пропуску Рава-Руська вилучили рекордну цьогоріч партію бурштину. Більше 45 кілограмів. Його до Польщі намагався вивезти наш співвітчизник, мешканець Волині. Чоловік запакував коштовне каміння у паливний бак свого автомобіля Audi. Але сховок виявили прикордонники, які вилучили соняшне каміння та передали працівникам митниці. Загалом прикордонники протягом минулого року виявили більш ніж 300 кілограмів бурштину на загальну суму 15 мільйонів гривень.